Одна дитина загинула і щонайменше 35 людей поранені. Уночі росіяни нанесли авіаудар по Харкову. Поцілили у багатоповерхівку. Там триває пошукова операція. За даними міської влади, під завалами можуть перебувати люди. Оксана Солодовник слідкує за ситуацією. Росіяни атакували Харків пізно увечері. За попередніми даними, скинули на місто 2,5-тонні керовані авіабомби, одна з яких влучила у 9-поверхівку у Салтівському районі. Бомба поцілила між 3-м та 4-м поверхами. Внаслідок вибуху обвалилися усі квартири з 1-го по 6-й поверх. З-під завалів рятувальники дістали поранену дитину, 12-річного хлопчика. Медики півгодини намагалися його реанімувати, але травми виявилися вкрай важкими і дитина померла. На ранок відомо про 35 постраждалих від російського удару, серед яких 11-річний хлопчик. Крім того, на зв'язок не виходить 15-річний підліток, який, імовірно, перебуває під руїнами. Його пошуки тривають. Кількість загиблих може збільшитися, повідомляє речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Під завалами попередньо ще знаходяться декілька людей. Вони видають звуки. І ще, ймовірно, дві особи є загиблими. Зараз під завалами відніються частини тіл, але жодного ознаків життя. І до того ж вони під дуже сильними завалами. Внаслідок вибуху пошкоджені навколишні багатоповерхівки та щонайменше 20 автомобілів. На місці ворожого удару розгорнули штаб надання допомоги постраждалим. Пошукова рятувальна операція триває. Внаслідок атаки без світла частково лишився Салтівський житловий масив та селище Жуковського. Оксана Солодовник, Харків, ТСН, 1+1. Працювати на місці влучання у Харкові дуже небезпечно, кажуть рятувальники. Багатоповерхівка, по якій росіяни влучили кабом, може обвалитися будь-якої хвилини. Під завалами ще є люди і, що найбільш моторошно, звідти постійно чути звуки мобільних телефонів. Про ситуацію на місці я поговорила із керівником прес-служби ДСНС Харківщини Євгеном Василенком. Коли тривала евакуація, це ж люди могли забути свої телефони в помешканнях, вони швидко вибігали, евакуйовувались, і, можливо, саме в цих помешканнях вони забули телефони. Повідомлення Нацполіції, що безвісти зник ще один хлопчик, і є інформація, що він під завалами саме на рівні 1-го поверху. Україна. Секретні файли Білого дому. Ольга Кошеленко вскрила те, що Вашингтон ховав під грифом «Топ Сікрет». Сполучені Штати Америки. Ексклюзивний проєкт ТСН. Чому Росія напала на нас? YouTube-канал TSN.UA. 31 жовтня о 20:00.